Що важливого чекати тобі? Найближчим часом в Етері Софія працюємо старо. Підписуйтесь, любі друзі, ставте свої лайки та, звичайно, коментуйте. І так, думайте тільки про себе, в яких ви зараз енергіях. Якщо вам не підходить ця сигніфікація, заходьте на канал, там ви знайдете багато різних відео. І так, ви зараз стоїте перед якимось вибором, і вже тривалий час, да? Ну, можливо, ви не робите цей вибір, тому що щось йде не так, і ви не розумієте, що вам робити після того вибору, да? Тобто, як, ну, добре, я щось оберу, але зробити нічого не можу. Тут про те, тому що двойка жезлів – це вибір. Всі двойки кажуть, що все залежить від вас. Вибір все одно вам робити самостійно. Але тут про те, що двойка жезлів, да, це коли я роблю вибір і одразу треба діяти. Жезли – це про дії, розумієте? От, тож, скоріш за все, ви стоїте перед вибором, да, чи мені залишитися в такій ситуації, де мені погано, можливо, тут нема спокою, да? Можливо, ви живете в якихось таких місцях, можливо, хтось на вас так впливає, що у вас в житті нема з якихось причин спокою, нема помірності, да? Нема якогось мирного спілкування, отак можна сказати. От, але у вас вибір стоїть між цим, да? І четвіркою жезлів. Це моя стабільність, коли вибір без вибору, можна так сказати. Моя стабільність, коли в мене є гроші, наприклад, да, задля того, щоб купити, поїсти там, одягнутися і так далі. Тож, якщо, скоріш за все, якщо ви підете з цієї ситуації, да, то ви втратите свою стабільність. І тому ви зараз не робите вибір. Тут може бути у вас внутрішня таке, внутрішня, можливо, навіть у когось буде агресія, а для когось це буде як незадоволення тим, що все йде не так, як я хочу, да, от не так воно йде, не туди воно йде, не зовсім для когось, можливо, щось йде так, як вам хочеться, і знову-таки за цього, можливо, є внутрішні страхи зробити той самий вибір, да, тому що іноді буває таке, да, що та я б уже обрала інше життя, наприклад, да, але нема грошей, щоб переїхати в найкращі умови, нема грошей там у когось, да, щоб почати жити по-іншому, розумієте? Тобто є якісь все ж таки обмеження тут. От, любі друзі, тепер для вас, що важливо, карти я поклала назад, вони можуть випасти, знову вийти, да, і в будь-якій позиції. То, що для вас важливого попереду? Давайте подивимося. Я навмисно перемішую, і я трактую і переверну ті карти, тому що вони перевертаються, щоб про щось попередити. І так, любі друзі, що для вас буде важливого попереду? Я спочатку роздивляюся, бо зараз банять за голі карти, там є малюнки такі. І так, що попереду? Дивіться. У вас буде зараз, дивіться, вам треба ці енергії. Енергії королеви мечів. Можливо, звичайно, в ваше життя прийде така людина, від котрої буде щось залежати, да? Але, скоріш за все, це ваші енергії, і вони вам потрібні. Хто така королева мечів? Це людина, я зараз кажу про загал, да? Про загальну характеристику, бо в нас загальний розклад. Це людина, котра багато чого втрачала в цьому житті. І втрати були різними. І морально-психологічні могли бути, і фізичні, і майнові, і людські ресурси, да? Тобто когось з людей так само ви могли рідних втрачати. І з-за того тут могли бути прям бійки за щось, наприклад, щось у вас могли забирати, щось могли викрадати, ще щось. І тому ця людина тепер в напруженні із мечем. Вона сидить на своєму троні, да? Але вона постійно в напруженні. Чому? Тому що ще не відпустила. Людина більше не готова, не хоче втрачати. Да? Вона вже розізлилася настільки, да, що взяла того меча, і вона показує свою позицію. Один ще крок в мою сторону, і вам усім капець буде, да? От, тож, вам потрібні, скоріш за все, ці енергії. Тому що у королеви мечів, дивіться, в неї у всьому є розрахунок, розумієте?
вона без своєї вигоди, вона палець о палець не вдарить. Ну, насправді так і потрібно, бо меншовартість ця нікому не потрібна. Страждають і люди, котрі так себе почувають, да? Якщо ви за копійки, наприклад, продаєте свої якісь послуги, ви не задоволені все одно, і ви не даєте від душі ті послуги, ви розумієте? Наприклад, я зараз про послуги, як наприклад кажу, ви не все одно десь будете щось затримувати, притримувати при собі, щось не додавати, ви розумієте? Тому що ви не задоволені. У всьому повинен бути, і він є у Всесвіті, да? Обмін енергією, розумієте? Ви ставите, наприклад, лайки мені, лайки, підписуєтеся, да? Я вам вдячна і працюю для вас далі, це така ваша плата. А хтось прийде до мене на особисті, ви розумієте? Тому що ви лайкнули і ваша подруга побачила це. І так далі. Тож, тут у вас повинен бути у всьому розрахунок в свою сторону в першу чергу. Від вас залежить багато, да? Багато чого в цьому житті, тому що королева – це коронована особа, от, і від цієї людини залежить її королевство, як там будуть жити люди і так далі. Тож, що попереду? Дивіться, зараз ще якийсь час у вас буде після смак і якісь справи не будуть одразу поратися. Вам треба заспокоїтися, тому що в такому стані, да, як королева, ви так само довго не протягнете, в напруженні довго не протягнете. Тому що вам допоможе, що для вас важливо? Четвірка мечів – це коли я шукаю того заспокоєння. Можливо, для когось треба помедитувати, тут прям є таке значення у цієї карти. Для когось, якщо ви не медитуєте, не займаєтеся духовним розвитком, побудьте собою на природі, десь наодинці, да? Запитайте себе, чому в мене так все житті, і послухайте мовчки в свій внутрішній голос, і він вам дасть відповідь. Можливо, не одразу, якщо ви таке не практикували, не робили, да? Якщо у вас не налагоджено зв'язок зі своїм підсвідомим. От. Але ця карта каже, що тобі час цим зайнятися, тож вам треба заспокоїтися. Дивіться, попереду 8 перевернута. 8 жезлів, ви можете, вам не треба, знаєте, от робити непотрібні рухи, да, от іноді люди за внутрішньою тривожністю цієї, да, невпевненості, ще щось, як отак, от, да, постійно, якщо ви в напруженні, люди починають робити або що. Іноді бувають ситуації, коли треба зробити або що, да, а іноді бувають ситуації, коли не треба, то зараз вам Всесвіт каже, заспокойся, візьми час на роздуми для всього. Дві карти вам кажуть, ти повинна взяти для себе якийсь розрахунок в цьому житті, куди я йду, чого я хочу, як я це отримаю і так далі. Ану йди сюди, ану швидко сюди. Я тут, вибачте, я тут з дружочком, він вже пішов сам гуляти. І так, любі друзі, дивіться, тож вам зайві рухи робити не треба, розумієте? Вам треба заспокоїтися. Далі що буде, дивіться, тут далі нормально. Все буде нормально, я вам вже кажу, все буде нормально, дивіться, колесо фортуни, ви бачите, якщо ви заспокоїтеся, ви притягнете інші ситуації, фортуна вам допоможе, вона вам посміхнеться, це можливо переїзд або кудись поїздка якась у вас відбудеться, да? І це буде для вас важливо, у вас далі буде, дивіться, знову, бачите, вибір важливий в цей момент. Цей раз буде дуже надважливий вибір, тому вам до того карти показали, заспокойся. Тому що в знервованому такому стані ви можете помилитися, розумієте? Дивіться, все, що у вас було, всі втрати з минулого, всі ситуації, де вам було боляче, де вам треба було захищатися, вам треба це взяти для себе як досвід. Ага, отак в мене вже було, я так більше не буду робити. Да? Тоді ще фортуна каже про те, що все в житті циклічно, ви розумієте? І якщо ви дозволите собі обрати себе, знову таки взяти свій розрахунок в цьому житті, що я отримаю від того, да, що я кудись поїду, наприклад, да, що я отримаю, якщо я вкладу гроші собі у відпочинок, я отримаю мотивацію, я отримаю багато сил, я отримаю молодість, я отримаю здоров'я, ви розумієте? Я отримаю гарний настрій, цього багато, багато вже для того, щоб просуватися вперед. Тож у вас буде вибір, дивіться, або взяти свою фортуну, тут бачите знову важливий вибір, або емоціонувати, да? Тут можливо відродження якихось відносин, так, тут можливо якісь емоційні сплески, в прямій позиції вони
приємні, але, любі друзі, це емоції, да, вони мають властивість втухати, скажімо так, да? Вони мають, ну так само, надмірна емоційність, вона так само, ну, не потрібна, скажімо так, тому що, от просто вам для досвіду, щоб ви знали, да? Дивіться, негативна на серце, наприклад, впливає, як велика негативна емоція, да? Коли ви там від чогось, так надмірна і позитивна емоція, коли ви і не можете зупинитися, да? Ви радієте тривалий час. І так негативно впливає. Ви розумієте, чому всі майстри, вони кажуть, великі майстри, про одне – треба тримати свій баланс. Тож, тут у вас буде, бачите, дуже важливий вибір. Або обрати фортуну, да, можливо, переїхати все ж таки, куди ви хотіли, або поїхати, задля того, щоб вам відкрити. Так само, коли приходить Верховна Жриця, це не тільки про вибір. Звичайно, я вже сказала, це буде важливий якийсь вибір, але це ще про те, що вам... у вас є сила. Ви сама людина сили. І вам даються негативні, важкі якісь ситуації в цьому житті задля того, щоб ви розпакували цю свою силу. Але якщо ви не будете обирати себе, ваша сила вам не відкриється. Тому що тоді це буде означати, що ви все ще на низьких вібраціях, що ви обираєте когось або щось замість себе. І це означає, що ви свою силу потім можете використовувати не во благо собі та людству, да? От, а сила нам дається задля того, щоб допомагати, любі друзі. От, тож, будь ласочка, робіть вибір в свою сторону. Я хочу запитати, якщо ви зробите вибір в свою сторону, що ви отримаєте? Ви отримаєте закінчення страждань, десятка перевернута, да? Це коли мій етап важкий, там, де мене ображали, там, де мене зраджували, можливо, там, де до мене та мною нехтували, да? Для когось це буде, об когось, знаєте, ну так не красиво казати, але щоб було зрозуміло, обтирали ноги, да? Тому що 10 ви дозволяли комусь штрикати, штрикати і штрикати. І ми не будемо зараз розбиратися, чому ви так робили, неважливо. Ви отримали свій досвід годі, але у цієї карти є так само умова. Ви повинні вигнати зі свого життя всіх людей, хто так до вас відносився, да? Хто спричиняв вам будь-які труднощі. Тут так само у вас тривалий час могли бути проблеми з грошима. Да? Чому королева так само, вона там в захисній позиції? Тому що із гроші хтось забирав або ресурси раніше хтось забирав. Тож цей період, він закінчиться. Але пам'ятайте, ви повинні обирати себе і тоді фортуна вам посміхнеться. Всього вам найкращого, з повагою, Софія. Пишіть, як у вас програвся цей розклад.